А в день не буде цього. Не буде вибачення. Ні, ну давайте, я хочу вас вибачити, давайте я вас вибачу. Мені потрібно Цим будуть займатися юристи відповідні органи. Юристи з'ясують, поліція з'ясує, хто це має, хто винен. Але ми вас дуже просимо, приступити до нашої думки, щоб ви були в повазі до нашого міста. Почули в четвер, почули в п'ятницю. І сьогодні почули. А чому з'являються такі? Якщо ви чули, то там яке рішення буде? Ні, почуйте. І прийміть до уваги, нам є кого захищати. Нам є до кого, нам є по якій ми нападемося на ваше рішення. Рішення буде прийматися. І батьки, і діти, я кажу, хай буде школа сьогодні, ця лавка, яка має причутися, слухатися. Ну що, ви проти нашого директора? В четвер. А що ви хочете? Причому звідси 17 до нашої 6 школи? Перед призначенням нового керівника, він буде вашим хамелеонством. Браво! Браво! Це що, хамелеон забрався на коні? А з іншої сторони, що ми всі проти. Ні, ну вибачте, вибачте. Прокоментуйте, чого зібралися? Ми просимо. Ми зібралися тут, тому що в нас закінчився контракт роботи нашого директора. І цей контракт не хочуть продовжувати на новий термін. Хоча директор справлявся зі своїми обов'язками, школа вийшла на новий термін. І ми вимагаємо того, щоб контракт був подовжений. А що ви не говорите такі аргументи? Я почув вашу думку. Відповідати буду я, тому що він працівник управління 8 тисяч незасвоєних коштів. Але це відповідно до договору з підрядною організацією не вина і не завдання нашого директора виконувати ці роботи.